повний. Несприятливий день для будь-якої діяльності. Зірки застерігають від несподіваних проблем в особистому житті. Сварки через ревнощі або недоброзичливе ставлення з боку партнерів або сусідів. Постарайтеся критично поставитися до власних недоліків і не висувати партнеру підвищених вимог. Тельці. Несприятливий день для будь-якої діяльності, тому закінчіть всі справи, які знаходяться в стадії завершення. Не починайте нових справ, слідкуйте за здоров'ям, ймовірно погіршення стану, необхідні обережність та стриманість. Близнюки. Важкий і небезпечний день, несприятливий для будь-якої діяльності, слідкуйте за здоров'ям. Обмежте контакти, скасуйте зустрічі або прийом гостей, ймовірний негативний вплив збоку або погана звістка. Раки. Кінець тижня повинен бути повністю присвячений вирішенню домашніх проблем, відпочинку і сімейному дозвіллю. Не варто призначати на цей день зустрічі або запрошувати гостей. Багато з вас не зможуть бути привітними господарями і відчують дискомфорт і втому. Леви. Зірки застерігають вас від несподіваних проблем в особистому житті. Сварки через ревнощі або зневажливе ставлення партнера. Постарайтеся стримати недовірливість, критичніше поставитися до власних недоліків, в повній мірі проявити всі достоїнства. Діви. Несприятливий день. Остерігайтеся сварки або недоброзичливого ставлення збоку. Не починайте нових справ, виключіть фізичне навантаження. Необхідні стриманість та обережність. Терези. Сприятливий день для торговельної діяльності, комерційних угод, великих придбань. У другій половині дня можливий спад в настрої. Легка депресія, але не слід йти в себе. Проявіть мудрість і такт. Це, мабуть, єдиний спосіб уникнути необдуманих дій по відношенню до дорогої людини. Скорпіони. День присвячений домашнім справам і турботам, впорядкованості і затишку. Ви зможете навести порядок не лише в будинку, а й у власних почуттях. В результаті збільшиться енергетичний потенціал, ви зможете стати впевненіше в завтрашньому дні. У другій половині дня ви можете зіткнутися з несподіванками, не всі з яких будуть приємними. Стрільці. Важкий та небезпечний день. Він несприятливий для будь-якої діяльності. Слідкуйте за здоров'ям. Ймовірно, погіршення стану. Не виключені неприємні новини, які зможуть вивести вас з рівноваги. Козероги. Не виключено через необережні висловлювання або потурання власним слабкостям, ви не зможете досягти задуманої мети. Остерігайтеся сварки в особистому житті. Водолії. Успіхи в особистому житті дуже сумнівні. Вірогідні домашні клопоти, проблеми з дітьми або нездужання. Рекомендується усамітнення, прогулянки, відвідування бібліотеки. Риби. День сприятливий для поїздок і подорожей, проведення виставок, конкурсів та концертів. Якщо є можливість, то організуйте веселе свято для своїх і сусідських дітей. В результаті цей день запам'ятається вам надзвичайною теплотою, гармонією та оптимістичним настроєм. Це був астрологічний прогноз на 12 серпня.